Невдовзі в Хусті стартують реставраційні роботи у місцевому замку. Однак перед цим сюди завітають археологи. Обидві події потребують підготовки території фортеці під відповідні роботи. А тому всі, кому не байдужа доля пам'ятки архітектури, вирішили влаштувати тут генеральне прибирання і заодно скуштувати гайдуцького куліша. Вранці з 7:30 волонтери вже на замку розчищають територію. Роботи багато – це і траву покосити, і гілля порізати, а також зібрати все докупи і прибрати сміття. Організатори кажуть, що долучилося не так багато осіб, проте це ті люди, яким справді не байдужа доля замку. Сьогоднішній захід приурочений для початку археологічних робіт, яких не було на Хуському замку 70 років. Вперше 22 липня буде працювати експедиція археологів Ужгородського національного університету під керівництвом Ігоря Прохненка. Для того, щоб археологи не витрачали час на зачистку, волонтери й вирішили все підготувати для початку робіт. Паралельно з розкопками триватимуть і реставраційні роботи. Є таке вже розуміння, як втомлені стін. Тобто стіни дуже будуть швидко зараз руйнуватися. Тому вже мерія міста Хуст підписала напередодні договір про виконання проєктно-кошторисної документації на протиаварійні роботи на благоустрій території. Виконавцем буде Київський інститут «Україн.ДІ. Проєкт реставрація». І його спеціалісти вже були у нас на замку і продовжують свою роботу. Вже 18 липня буде тут команда спеціалістів. Реставраційні роботи будуть незначними, проте дуже важливими для збереження руїн фортеці. Однак, звичайно, хотілося б, щоб замок відновили повністю. Якщо в грошах говорити, то це мільйони доларів. Але однозначно ми зрозуміли, що це реально повністю. Навіть той проект, який ми готуємо зараз після реставраційних робіт сюди, якби інтегрувати, то він коштує менше 1 мільйона доларів, але ми вже почали над ним роботу і вже розуміємо, що ми його доведемо до кінця і отримаємо всі ці кошти. І по факту ефект буде колосальний, це справді так. До того ж, є чимало успішних прикладів, коли фортеці відновлювали з ідентичних Хуському замку станів. А зараз вони користуються широкою популярністю серед туристів і наповнюють місцевий бюджет. Наприклад, Егерська твердиня у сусідній Угорщині. Є вже конкретні приклади в інших сусідніх державах, де до цього ставляться дуже серйозно, відбудовують фортеці різними способами, але результат один – дуже велике привернення уваги, дуже великі кошти сюди вливаються в такі проекти, які реально мають команду і реально щось конкретне роблять. І тому сьогоднішній, наприклад, захід – це конкретні дії, які покажуть навіть майбутнім меценатам. Однозначно, цей проект буде існувати тільки так, поки що, що конкретні дії є. І є люди, які готові працювати на благо свого населеного пункту. Історично-кулінарний екскурс та волонтерська акція, на думку організаторів, пройшла вдало. До слова, не обійшлося без відзнак небайдужих громадян. Будь ласка, дуже радий, що ви знали. І, звичайно ж, опісля всі мали змогу скуштувати ні не бограч, а гайдуцький куліш. Страва з м'ясом, картоплею та просом. Під час процесу приготування та споживання дізналися більше про закарпатську кухню і про місцевих розбійників, робінгудів-гайдуків і, звичайно ж, про Хуський замок.